Здати аналіз крові та сечі на сучасному обладнанні і швидко отримати результат тепер можна у новому лабораторному кабінеті. Щоб обстежити свій організм, треба отримати направлення у сімейного лікаря. Після цього можна йти за адресою Коломия, вулиця Чорновола, 32. Тут уже функціонують цифрові гем-аналізатор та аналізатор сечі. Швидкість проведення аналізу та його точність вже перевіряли наші журналісти. Здавати кров я, як і більшість людей, не дуже люблю. Процес нетривалий, зате неприємний. Але випробувати на собі новий цифровий аналізатор вельми кортіло. Кілька неприємних секунд, і моя кров уже в пробірці. Ще кілька секунд, і її взірець уже в сучасному апараті. Далі – результат, який потрапляє до сімейного лікаря. Відкрили лабораторний кабінет. Це є неакредитована лабораторія, оскільки тут відбуваються автоматизовані принципи обстеження біохімічних біоматеріалів, тобто аналізу сечі, аналізу крові. А також, дівчата, можеш і третю функцію робити, так як і кожен лікар на місці, це вимірювання цукру, глюкометрії. В цьому кабінеті мають змогу наші пацієнти зробити обстеження на загальний аналіз крові та на загальний аналіз сечі. Все автоматизовано. Ми, запустивши цей процес, хочемо якийсь маленький період адаптувати персонал, адаптувати потік пацієнтів, маршрут пацієнтів, налагодити, де забір крові, як відбувається, який потік, і визначити навіть для себе вартість цих обстежень, оскільки воно все-таки дорого, але воно ефективно, автоматично. Так? І це є обов'язок нас, згідно договору з Національною службою здоров'я України, надавати оцей спектр послуг. Також Центр первинної медико-санітарної допомоги має договір із Центральною районною лікарнею на інші види обстежень, які поки тут немає змоги робити, розповідає Володимир Мельничук. За наявності необхідної кількості грошей спектр послуг буде розширено. Додатково нагадаю, що у кожного сімейного лікаря на робочих місцях фактично можуть зробити пацієнти за скеруванням лікаря. Це більше 7 тест-систем, починаючи там тест на вагітність, тест на ВІЛ-СНІД, тестування на гепатит Б, С, тропоніни – це такий специфічний тест на ризик інфаркту міокарду чи наявність його, так? А також простат специфічний на приховану кров. Це те, що ми вже на рівні центру можемо на робочих місцях, в кабінетах, в окремих приміщеннях робити дані обстеження. Глюкометрія, електрокардіографія – це все належить до послуг обов'язкових, безкоштовних на первинному рівні. Даний лабораторний кабінет даний нам дозволяє теж бути трошки незалежним, не заключати договори з приватниками або вивчати ринок послуг. Якщо буде у приватника дешевше, можливо, ми десь будемо користуватися додатковими послугами приватника. В лабораторії можуть звертатися і діти, і дорослі, які мають укладені декларації з лікарями. У майбутньому тут планують проводити забір крові навіть вдома у пацієнтів. Централізовано загальний аналіз сечі ми вже тут запустили, воно благополучно працює. Кров ми вивчаємо ще, я не готовий сказати, що вся лавина міста Коломиї має змогу скеровуватись сюди. Тут є ще і технічне зауваження, оскільки даний гематологічний аналізатор, які всі наявні у світі, не мають можливість повний розгорнутий аналіз крові зробити. Є ще таке, як лейкоцитарна формула, яку ми не можемо робити, оскільки це вже є робота лікаря-лаборанта. Ми його не маємо і поки що доцільності не бачимо у зв'язку з наявною можливістю робити її в централізованій лабораторії Центральної районної лікарні. До цього обладнання йшли більше 2 років. В бюджеті закладалось міської ради. Минулого року ми придбали апарат ультразвукової діагностики, який зараз тимчасово не працює на профілактиці, знаходиться в Києві. І в 2018 році все-таки відбулись закупівля даного обладнання, яке в межах 700 тисяч вартує. Кожен 2 гем-аналізатори по межах 330 тисяч гривень і аналізатор сечі. В кожній амбулаторії функціонують від 2 до 4-5 ліжок денного стаціонару, де кожна людина, яка уклала декларацію в нашому центрі з нашими лікарями, має змогу отримати медичні маніпуляції не в умовах стаціонару, де я наголошу, що воно потрібно також, але стаціонари, центральний район лікарні, вони високоспеціалізовані, і вони значно витратніші. Тому я як лікар вбачаю, що важчі стани однозначно повинні лікуватися в стаціонарах центральної районної лікарні, її відділеннях вторинного рівня. Так? А простіші стани, де є потреба введення якихось специфічних препаратів протягом часового якогось діапазону, воно все пацієнти наші мають змогу отримати на рівні денних стаціонарів при амбулаторіях.
Ремонт приміщення зробили за кошти закладу. Лабораторія поки працює в тестовому режимі, тому вартість аналізів тут ще не озвучують. Провести обстеження можна в двох лабораторіях за адресами вулиця Чорновола, 32 та Шевченка, 38, а ще після завершення ремонту на Привокзальній, 13.